на каналі Супер Дітки. Я її ведучий Тимофій. Я Даня. Я Міша. Я Міша. А сьогодні ми будемо знімати справжній лего-мультфільм. А як це ми будемо робити? І для цього нам потрібно багато лего. Декорації для нашого мультфільма. А зараз ми будемо пересувати фігурки та знімати їх. Друзі, вас хочете спробувати теж? Так, звичайно. Друзі, давайте подивимося, який мультфільм у нас вийшов. Ah,